собаку я знайшла прив'язаного. Люди прив'язали, не знаю, як це назвати. У мене слів немає. Я взагалі удивляюся людям, які це роблять. Не треба пес, от служив, старий, больний, отпустіть його. Зачем ви це робите взагалі? Пса малюка Вікторія Горовецька прихистила 2 роки тому. Старенький був на межі життя і смерті. А зараз він – вгодований красень. Подібні історії зооволонтерка розповідає про всіх своїх улюбленців. Фактично, кожна тваринка стала жертвою байдужого, а подекуди і жорстокого поводження людей. Мабуть, це в душі в мене і в кожної з нас, яка цим займається. Не знаю, займаюся я 10 років. Не важно, що у мене тут, а скільки тварин, займаюся і не тими тваринами, які вдома офіційно живуть, але й стараюся підхвачувати, які в біді, які бачу, які треба допомогти. Зараз у Вікторії живе 25 котів і 13 собак. 2 з них з вадами. Втім, у будинку і на подвір'ї панують чистота та затишок, а кожна тваринка має свою порцію любові, каші і ласощів. Купляю крупи, варю. Як всі ми, по можливості даємо вкусняшку, може когось попросимо, когось випросимо. Як виходить так, ну, собаки отримують повний раціон. М'ясо обов'язково, бульйон обов'язково, крупа, поменше жирного. Ну, з нашими цінами приходиться, ходимо, просимо. Останавливаємо телефони, пожалуйста, може щось у вас буде, може по скидочкам буде. Вікторія говорить, що труднощі допомагають долати рідні по духу люди, такі ж зооволонтери. Якби я одна це робила, було б дуже тяжко. В мене на підхваті, спасіба, є дівчатки. Я хочу поблагодарити в першу чергу Альону Котову з Лесі Пінковської. Дівчата просто молодці. Лена Тимошенко, Таня Тищенко, Кота сім'я, Таня Мідінковська привозила мені корм по можливості. Хочу ще поблагодарити нашого врача Михайла Михайловича, ніколи не відказує. Підтримують Вікторію та інших зоозахисників і звичайні олександрійці. Наприклад, 7 підприємців заохочують безкоштовними послугами тих, хто візьме тваринку з притулку. Втім, проблем вистачає. Постійна потреба у продуктах, а нагальна у будматеріалах. Потрібні дошки, залізо, шифер, навіть уживаний. Просить не лише для себе, а й для інших зооволонтерів, аби перекрити вольєри для собак та зробити стелажі для котиків. Завжди мені задають питання, на що ти їх береш? На що? Як відповісти на це питання? На що? Позив. Отак, як бачу, що щось відбувається, ніхто допомогти не може, то візьміть ви, я кажу, як не я, то хто? Єдиний шлях вирішення проблеми безпритульних тварин – це стерилізація, переконана Вікторія. А ще відповідальне ставлення власників до своїх улюбленців. Так, догляд – це багато сил та часу, але натомість люди отримують безцінні любов і відданість в очах 4-лапих друзів. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.